Обрана сьогодні лічильна комісія затвердила положення про обрання секретаря Миколаївської міської ради. Члени комісії вирішили, голосування буде таємним на паперових бюлетенях. Міський голова Олександр Сінкевич запропонував на посаду секретаря міської ради Дмитра Фалька. Я обрав Дмитра Фалька не тому, що він найкращий в місті і підходить найкраще на цю позицію, а тому, що мені здається, що його досвіду життєвого, людяності та людських якостей вистачить, аби об'єднати весь депутатський корпус, незалежно від фракцій, від яких вони обрані, від політичних партій, від яких вони обрані. Після виготовлення бюлетенів розпочали процедуру таємного голосування. Рахували результати таємного голосування члени лічильної комісії у сесійній залі. Потім голова комісії Станіслав Мартіросов оголосив результати. Кількість голосів депутатів, поданих «за» – 35. Кількість голосів депутатів, поданих «проти» – 0. Кількість голосів депутатів, які утримались – 1. За результатами таємного голосування лічильна комісія визначила, що рішення міської ради про обрання секретаря Миколаївської міської ради файл SGC-007 – прийнято за результатами голосування. Вітаю секретаря. Депутати від фракції «Опозиційна платформа за життя» участь у голосуванні не брали. Мер публічно заявляв про те, що... Мер особисто заявляв, що він не висуватиме кандидатуру секретаря, лише після роботи із фракціями. Але ми сьогодні бачили, що це було в один етап. Бачили систему розпізнавальних знаків, кожна фракція голосувала по-своєму, хтось хрестиком, хтось галочкою, щоб ідентифікувати потім, хто і за що проголосував. Ми побачили всю конструкцію, яка склалась. Це не таємне голосування, це підконтрольне голосування. Влада як в загін загнала депутатів і під загальне улюлюкання приймає рішення. Я так розумію, рішення фракції не підходити до бюлетенів – це просто доказ того, що вони не довіряють один одному. І в кращих традиціях партії регіонів людям заборонили вставати за бюлетені. Рішення було прийнято. Кількість голосів, яка була проголосована за секретаря за позицію Дмитра Фалька, була абсолютною більшістю. Тобто лише одна людина утрималась, всі інші були за. Новообраний секретар міської ради Дмитро Фалько говорить, у депутатського корпусу немає часу на політичні суперечки. Незабаром необхідно приймати бюджет на наступний рік. У нас залишилось дуже мало часу до кінця року, аби прийняти бюджет 2021 року. У нас, в принципі, є ще питання перерозподілу бюджету 2020 року. У нас є питання сьогодні про укладання угоди на придбання транспорту для Миколаєва і таке інше. Тобто питань дуже багато. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.